в Обриниці їздимо, бо немає. 85-річна жителька Катрисанівки Кіровоградської області Олена Світловська каже, у селі півроку немає аптеки, була – закрили. Тепер їздять за ліками до найближчої аптеки за 20 кілометрів. Зараз ось таке грип, може бути, треба, щоб було, а його нема. 25 вересня уряд змінив вимоги щодо аптек у селах та селищах. Відтепер вони можуть бути менші за площею. У селищах мінімальна площа має бути не менше 30 квадратних метрів, у селах не менше 18. До цього у селищах була 40 квадратних метрів, у селах 30. Це набагато спростило для отримання ліцензії це рішення уряду. Це будівля колишньої аптеки у Катрисанівці, яку закрили півроку тому. Площа приміщення – 20 квадратних метрів. Відновити тут аптеку вирішив підприємець Дмитро Шителєв. Вважає, завдяки спрощеним вимогам аптеку в селі має побільшати. Фармацевта каже, знайшов. Від попередніх власників залишився пандус. Для того, щоб маломобільне населення мало вільний доступ. Нині на Кіровоградщині працюють 371 аптека і 216 аптечних пунктів. Розповідає начальниця Державної служби з лікарських засобів області Лілія Панфілова. Каже, не рахують, скільки аптек у містах, а скільки у селах та селищах. З початком повномасштабної війни їх кількість зменшилася. Десь, може, відсотків до 10 зменшилися аптечні заклади, деякі там позачинялися на якийсь час, потім воно все поновилося. Каже, крім змін до площі аптек, обов'язкового пандуса, необхідною умовою є підключення до інтернету. У нас електронні рецепти, у нас є доступні ліки, які повинні бути відпускатися в кожному аптечному практично закладі. Тому аптеки повинні, що в селах, що в містах, що в селищах міського типу, вони повинні забезпечені бути, скажімо так, комп'ютерами, забезпечені бути, щоб туди було інтернет, можна було підвести. Оце саме головне. Відкрити аптеку Катрисанівці планують до кінця жовтня. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.